Вітаю! Час новин на відкритому. У студії для вас працюють Валерія Майна та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події понеділка та вихідних – далі. Добу шукали під Кригою. Днями рятувальники області отримали повідомлення, що на річці Чортомлик Нікопольського району потонув чоловік. Пізніше стало відомо, що загиблий попрохав друга зняти на відео, як той буде пірнати в ополонку. У воду чоловік стрибнув, проте не винирнув. Спочатку водолазам не вдалося знайти пірнальника. Та за добу на 4-метровій глибині та за 20 метрів від берега тіло знайшли. Загиблому було 38 років. Ні насиллю в армії. Вимагаємо правдивого розслідування. Фемідо, хто вбив наших дітей? З такими гаслами мітингували під господарським апеляційним судом у Дніпрі зо 20 людей. За їх словами, вийшли на акцію, аби розповісти зібрані в батьків та в мережі історії солдатів, над якими знущалися в армії. Акцент на трагічних наслідках. Мітингувальники зазначили, одних свавілля у війську довело до самогубства, інших спонукало до вбивства. Переконані, так сталося і з Артемієм Рябчуком. Я тут для того, щоб допомогти громадськості звернути увагу на проблему дідівщини в армії, моральної травлі та психологічного насилля. Все має бути по закону. Рябчук повинен відповісти за свої дії. Все ж таки це навмисне було вбивство, не в стані афекту, як це зазначається. Але все ж таки, не один він, а також його керівництво і ті, хто його підштовхнув. У міськраді Кривого Рогу проходять обшуки. Слідчі дії проводять представники Державного бюро розслідувань у межах кримінального провадження. Посадовців звинувачують у службовій недбалості, яка обійшлася бюджету чималими збитками. Слідчі ДБР встановили, що станом на 1 квітня 2021 року між Криворізькою міською радою та з одним з містоутворюючих підприємств укладено 82 договори оренди земельних ділянок. Чиновники в інтересах бізнесу суттєво занизили плату за землю. Як наслідок, підприємство не сплатило до бюджету майже 700 мільйонів гривень. Наразі слідчі ДБР вилучають відповідні договори та іншу супровідну документацію. Попередня кваліфікація – службова недбалість, що спричинила тяжкі наслідки. Карається позбавленням волі на строк від 2 до 5 років. Майже 1000 коронавірусних хворих виявили за попередню добу на Дніпропетровщині. Ще 242 мешканці одужали. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше нових інфікованих зареєстрували у Дніпрі, Жовтих Водах, Кривому Розі, Павлограді та Нікополі. Зараз в обласній лікарні Мечникова в ковід-стаціонарі 75 пацієнтів, 18 у тяжкому стані в реанімації на кисневій підтримці. Саме тяжче, коли омікрон в поєднанні з інсультом або з інфарктом сьогодні в людей поступають вони в наші відділення. Це дуже важкий симбіоз, який, на жаль, мало шансів заставляє лікарям. Але ми бачимо, що кількість таких хворих збільшується, тому що деякі вважають, що омікрон – легкий вірус, можна його легко переносити, але ті враження, які наступають після захворювання цієї інфекції, дуже важкі. А в Україні минулої доби корону діагностували в понад 23 тисяч українців. Подолали хворобу в четверо менше – 5 тисяч. На лікарняних ліжках понад 27 тисяч пацієнтів, говорять у МОЗ. В антилідерах за темпами приросту заражених – Київ, Львівська, Одеська, Хмельницька та Харківська області. За останній тиждень приріст нових захворілих в Україні майже 243 тисячі. При цьому, зазначають у МОЗ, завдяки вакцинації ушпиталюють кожного 10-го, на відміну від осені, коли до лікарні потрапляв кожен четвертий. Водночас четвертий тиждень поспіль в країні фіксують збільшення кількості коронавірусних хворих. Відповідно до наших прогнозів, у найближчі два тижні ця цифра ще може зрости – до 60 тисяч осіб на добу. Враховуючи досвід інших країн, де від початку зростання захворюваності до піку проходить близько одного місяця, а в Україні зростання триває вже 4 тижні поспіль, на наступному п'ятому тижні також очікується
зростання кількості випадків коронавірусної хвороби. А уже із 7-го тижня 2022 року захворюваність, ймовірно, почне стабілізуватись та знижуватись. Перший капремонт за 85 років. У Кривому Розі осучаснюють один з найстаріших навчальних закладів міста – Центрально-міський ліцей. Підрядники відреставрують та утеплять фасад будівлі, всередині замінять комунікації. Класи будуть світлими з кольоровою стіною біля дошки. Двері кабінетів будуть розфарбовані в тон. Родзинкою ліцею стане простора актова зала, бо раніше, каже директор, свята проходили в кабінетах. Там також облаштують дві гримерки для хлопців та дівчат. Осучаснять і їдальню, а обідню залу та харчоблок розширять. Згодом ремонтники реконструюють спортивну залу, а на подвір'ї ліцею облаштують міні-футбольне поле зі штучним покриттям. На сьогоднішній день виконані демонтажні роботи по основному учбовому приміщенню, виконані роботи по оздобленню гіпсокартоном стін, виконані прокладка мереж електропостачання, водопостачання, каналізації, утеплення підлог, виконуються демонтажні роботи по слідуючим двом корпусам. В наступному році випускатися, і хотілося б, щоб це було в красивому залі, щоб все було дуже красиво, тому що останній день в школі, воспоминання. Підвищують рівень гемоглобіну, покращують пам'ять та мають протизапальну дію. Усе це про королівський фрукт гранат. Батьківщиною карфагенських яблук вважають Середню Азію та Закавказя. Та нині їх вирощують в усіх країнах із субтропічним кліматом. Як правильно обрати фрукт, аби отримати максимум користі, та скільки його можна з'їсти, щоб не нашкодити здоров'ю – дивіться в наступному сюжеті. На прилавках одного із дніпровських ринків гранату чимало. Плоди переважно із Азербайджану. За кілограм нині правлять від 50 до 70 гривень. Проте фрукт, який має нетоварний вид, обійдеться дешевше. Скільки гранат коштує? Гранат різний. Є 60 гривень, є 50 гривень. Ціна залежить від розміру, від качества. Обираючи гранат, слід звернути увагу на колір. Стиглі плоди мають яскраве червоне забарвлення та суху плодоніжку, а сорти вирізняються за смаком та розміром зерняток. От кожура залежить. От кожура, бачите, це тонка кора. А є толста кора. Толста кора чуть-чуть кисленькі буває. Прийшла за улюбленим смаколоком і пані Ірина. Аби не натрапити на зіпсований продукт, перед покупкою обов'язково куштує. Піднімає гемоглобін, сок полезний. Ну, треба не чистий гранат, а розводити чище з водичкою, щоб не сильно крепкий був. Гранати та гранатовий сік називають справжньою вітамінною бомбою. Вони зміцнюють судини, захищають від хвороб серцево-судинну систему та покращують пам'ять. А за вмістом вітаміну С не поступаються навіть цитрусовим. Гранатовий сік дуже концентрований, тому лікарі рекомендують вживати на день не більше 200 мл фрешу та розбавляти його водою. Він впливає на емаль зубів. Якщо приймати не розбавлений в чистому виді, то він може нарушити емаль зубів. На ринку літр гранатового фрешу коштує 200 гривень. У супермаркеті натуральний сік, принаймні так зазначає виробник, 78 гривень. А є й нектар з гранату за 36 гривень. Проте, на відміну від фрешу, користі в магазинах-аналогах годі шукати, переконані лікарі. Там цього соку може зберігатися 10-15%. Їх порівнювати не можна ні по лічебним свойствам, ні по яким-то ще вкусовим качеством. Приготувати сіки з гранату можна і власноруч. Для цього потрібно розім'яти плід, тобто тверду поверхню з усіх боків, допоки він не стане м'яким. Гранат став дуже м'яким, посмотрите, він легко зжимається і більше у нього нічого не хрустить. Беремо стаканчик, нож і збоку робимо дірочку, тільки акуратно. Оп, бачите, все, у нас готовий сок. Надавлюємо на гранат. І у нас видавлюємо отак сок. Це доволі просто. Бачите, як хоп,
як будто з бутилки. Та не дивлячись на таку кількість корисних властивостей, гранатовий сік можна не всім. Лікарі радять утриматися від вживання соку людям, які страждають на виразку шлунка, гастрит та панкреатит. Міцного здоров'я вам бажають Марія Трибушенко, Ярослав Засоба та Костянтин Комих. Open News, телеканал «Відкритий». Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим та нехай всі новини будуть добрими.